Друге пленарне засідання 14-ї сесії депутати міської ради Ужгорода розпочинають із хвилини мовчання. Вшановують загиблих на сході вояків. Відтак міський голова вітає грамотою переможців чемпіонату України з американського футболу команду ужгородських лісорубів та обіцяє наприкінці року винагородити їх і матеріально. Після усіх урочистостей обранці переходять до офіційної частини. У залі 32 депутатів. Сесія повноважна. Буквально відразу ж перед розглядом земельних питань постають питання буденні. Жителі однієї з багатоповерхівок другий місяць без даху. Щотижня тут дощі, от сьогодні буквально вночі людей заливає. Як департамент міського господарства взагалі цих підрядників доручає їм щось робити, якщо потім люди два місяці сидять без покрівлі, їх заливає. Спочатку у нас була, звісно, проблема з деревами. Ну, що це дійсно... Я вас прошу, ви все це знаєте, конкретні, знаєте, проблеми. У нас нету два місяці криші. Департамент міського господарства виправдовується, мовляв, не було можливості зрізати тополі, тому із термінами затягнули. Але найближчим часом обіцяють усунути усі недоліки. У разі потреби і за рахунок підрядника. Розібрали покрівлю, зробили часть робіт, які є додаткові роботи на покрівлі, і зараз будуть закінчити роботи. Значить, а що, плівку не накриті будемо? Плівка накрита, димоходи штукатурені, оброблені, підготовчі роботи до покриття металевого профілю від зроблення. Завезіть матеріали. Обріжте дерева, тоді розбирайте покрівлю. Значить, довести мої слова до відома підрядної організації, якщо комусь пошкоджено там, не знаю, 5 поверхів, якщо комусь що затекло, за кошти цього підрядника повернеться відновлення пошкодженого майна. А далі голосування згідно із регламентом. Зокрема, депутати майже одностайно продали земельну ділянку за понад 105 тисяч гривень та надали дозвіл на розробку проєктів відведення землі для індивідуальної забудови 26 учасникам війни в Афганістані. За 32 рішення прийнято. Не обійшлося і без конфліктів. Учасники АТО подали заяви для отримання дозволів на землі на вулиці Стефаника для індивідуальної забудови. Утім, міська рада відмовила їм, мотивуючи тим, що ця ділянка має інше цільове призначення. Люди написали заяву на земельні ділянки, які знаходяться через дорогу від людей, які там проживають. Тобто це навіть не впритул до забору чи ще щось. Це через дорогу, це чисте самозахоплення. Не відповідає містобудівній документації. Щоб навіть можна було розглядати відповідності до детального плану, то треба коригувати детальний план для індивідуальної житлової забудови. Значить, наша сьогоднішня відмова абсолютно обґрунтована і законна. Получається, так. Натомість, замість цих чотирьох ділянок, міська рада обіцяє підшукати інші. Детальний план цієї території, це район вулиця Стефаника, був розроблений у 2010 році, там передбачалася соціальна забудова або інші громадські забудови, а не індивідуальне житло. Я доручив керівнику відділу землекористування зустрітися з керівником громадської організації та з заявниками і відшукати інші земельні ділянки для того, щоб вони могли отримати повноцінні земельні ділянки в нашому місті. Майже одностайно голосують і за програму розвитку земельних відносин Ужгорода на 2017-2019 роки, якою передбачено виділення коштів на кладовище. Були й спірні питання стосовно відсутності генплану міста, та мер запевнив, документ є. Працюють над усуненням недоліків із його прийняттям.